Щоп'ятниці відвідувачі центрального універмагу міста Луцька можуть взяти участь у галереї вітань на радіо Аверс. Цього разу говорили про найзаповітніші мрії. Я дуже люблю Україну. Я і моя жена, хоч хороша сім'я, діти, і все добре. І потім перша дочка Софія, зараз Софія 7 років, і є друга дочка Балтара зараз. Я раніше жив в Китаї, Дубаї, Гонконг, Макао, це дуже багато. Я зараз хазяїн, є сім'я, є жена. Є робота. У нас багато спільних мрій і досягнень з чоловіком. Це елементарне там купити житло, машину. І це досягли. Я жила біля моря Азовського, Чорного. Я дуже полюбляю рибалку. Для мене кожні вихідні були це рибалка. То в мене дуже прості людські мрії. І ще я до війни дуже мріяла, щоб у нас у сім'ї народилася друга дитина. У мене є онучка доросла, і ми хотіли дуже онука, але війна розпорядилася так, що почалася окупація. І погані люди все вирішили за нас. Нічого, все буде добре, і буде в мене онук, і буде в нас моє рідне Херсонське море, моє рідне, не окуповане. Студентка Софія здійснила одну зі своїх мрій – передати привіт подругам у прямому ефірі. Я б хотіла передати привіт своїм друзям, з якими я зараз гуляю. Це Маргарита, це Поліна, Аліна і Вікторія. Наступного ефіру галереї вітань відвідувачі ЦУМу ділитимуться спогадами про свій літній відпочинок. Тож завітайте і ви на перший поверх центрального універмагу міста Луцька у п'ятницю 6 вересня з 16 до 18 години.